Щодня по 10 годин вони відновлюють колись забуті військові знання та здобувають нові. На цій ділянці тренуються снайпери, готують гвинтівки до бою, потім шліфують стрільбу. Засоби є, патрони є, практично все є, можна ефективно проводити заняття. А тут вояків навчають влучно цілити з вогнемету. Ціль берете від землі і проводите кривою через шию. Під кожною тою вашою позначкою, де ціль попаде, буде цифра. Ото й буде дальність до цілі. Весь учбовий центр розподілений на окремі ділянки. Кожна з них призначена спеціальному виду підготовки. Це ділянка умовних перешкод. Тут водії-механіки відпрацьовують свої навички на таких ось бойових машинах та танках. Кермувати військовою технікою їх колись навчили в армії. Аби відновити знання, кажуть чоловіки, знадобилося всього 2 дні. Нас підібрали бивших служащих, які служили, проходили військову службу саме в цих військах, механіки-водії. Тобто ми просто те, що може підзабулись, зразу ж нагадують нам, доводять. Хорошо, чувствуємо себе доволі непогано. У порівнянні з минулими 3 хвилями мобілізації, 4-та, кажуть військові, більш підготовлена. Учнів Яворівського полігону повністю укомплектували від форми до побуту. Їм видали нову форму одягу, військове спорядження і розмістили в прекрасних казармах і наметових містечках. Відповідно, польові ліжка, матраси, одяло, подушки і завдяки волонтерам, які нам допомогли, ми ще видали кожному спальний мішок. Військові зазначають, під час цієї хвилі мобілізації вояки більш дисципліновані. Самі ж хлопці кажуть, прийшли сюди не бавитись, а батьківщину боронити. Тут кожен готовий вирушити у гарячі точки. Якщо не я, то хто ж піде? Хто хотів, тот прийшов. Хто не хоче, сидить вдома, відігріває свої 5 точки. Ви не боїтеся їхати? Ні. Якщо б я боявся, мене б тут не було. Добровільно пішов, так. А чому ви так вирішили? Ну так вирішив, щоб внукам своїм потім в очі дивитись спокійно. Я просто вирішив піти і вважаю, що вчинив правильно, не жалкую, все. Бойовий вишкіл вояки проходитимуть близько місяця. Далі бійці відрядять до військових частин.